18 лютого піаніст вже у Воронинцях. Звідси він пише своїй колишній коханій графині Марі Дагу. Чи відома вам остання новина? Так знайте, у Києві я випадково зустрівся з неймовірною і видатною жінкою, навіть більше. Такою видатною, що я вирішив з надзвичайним задоволенням зробити гаку 20 миль заради можливості поговорити з нею декілька годин. Між ними спалахують сильні почуття. 1,5 тижні закохані проводять разом. З Воронинець Ліст їде до Житомира. Після його від'їзду газета «Волинські губернські відомості» писала: Минулого тижня знаменитий Ліст відвідав Житомир і дав 2 концерти. Ці 2 концерти Ліста були справжньою подією незвичайною для такого міста, як Житомир. Подія ця закликала до Житомира відвідувачів не тільки з найближчих околиць, але й з окремих повітів губернії. Поміщики зі своїми родинами поспішали приїхати послухати гру Ліста. Із Житомира піаніст повертається у Воронинці, де на нього з нетерпінням чекає Кароліна. У цей час вони відвідують Курилівку, маєток дяді Кароліни Діонізія Івановського. Там Ліст потрапляє у польське середовище, пов'язане з польськими поетами Стефаном Витвицьким та Богданом Залеським. Тут він слухає пісні Шопена, написані на вірші цих поетів, і сам виконує його твори. Особливо йому подобається пісня «Бажання», тему якої він використовує у своїй фантазії польські мелодії, яку написав в Україні. Настав час розлуки. Ліст має продовжувати свої гастролі, а Кароліні необхідно було їхати до Петербурга. Та прощаючись, закохані домовилися про зустріч в Одесі, куди піаніст пообіцяв повернутися влітку, після концертів в Туреччині. Вони вирішили домагатися розлучення Кароліни з Миколою Вітгенштейном. Наближалися Великодні свята. У цей час піаніст зупинився у маєтку «Чорний острів», що належав маршалку подільського губернського дворянства графу Константі Пшездецькому. Звідси, у Страсну п'ятницю, Ліст пише княгині. Я доволі добре влаштувався тут, у Чорному острові, у графа Пшездецького. Живу в чарівній кімнаті з прекрасним каміном і надзвичайно гарно дібраною бібліотекою. Насолоджуюся повною свободою. До 2 годин дня я не показуюся зі своєї кімнати. Після обідній час проходить між вістом та оркестром графа, який, на мій погляд, найкращий у цих місцях, щоб пристойно виконувати увертюри Россіні і Доніцетті. У затишному графському будинку Ліст пише свою другу угорську рапсодію, яка згодом стане всесвітньо відомим музичним твором композитора. Через деякий час музикант від'їжджає з Чорного острова і вирушає до Кременця. Там він дає 2 концерти і їде на захід до Львова. Коли Ліст виїжджає з Російської імперії і перетинає кордон Австрії, до Києва поспішає кур'єр з рапортом київському воєнному генерал-губернаторові. Ліст давав 3 концерти у Києві під час контрактів і говорив, що з Києва поїде просто до Бухареста. Натомість поїхав назад, а зрештою нині був у Кременці. Усі концерти його були відзначені, окрім захоплення видатним його талантом, ще й надзвичайним зібранням дворянства. Квитки в повітових містах продавалися дорожче, ніж у Києві. Тому були різні здогадки, чи не передбачені були зібрані кошти для іншої якоїсь мети. 13 квітня Ліст, перетнувши російсько-австрійський кордон, приїжджає до Львова. Там на нього вже з нетерпінням чекали. Перед готелем, в якому він зупинився, на його честь члени Галицького музичного товариства виконали 2 кантати. Майже місяць прожив піаніст у цьому місті, виступаючи в сольних, камерних і симфонічних концертах. Звідси він писав до Кароліни. Моє перебування у Лембергу було чудовим.
Ви не можете собі уявити, з якою доброзичливістю і симпатією мене приймали впродовж місяця. Безліч обідів та вечер. Обов'язок мій перед цією країною та зв'язки ще більше зміцніли. І в ній я вже більше не чужоземець. Наприкінці квітня Ліст виступає вже у Чернівцях, а звідти через Яси і Галац він вирушає до Туреччини. Я іноді боюся, що наші чудові проекти щодо Одеси можуть провалитися. Та щоб не сталося, ви залишитеся доброю і щедрою, такою, якою ви є насправді, і якою я захоплююся. 28 липня, після блискучих концертів в Константинополі на пароплаві Петро Великий, Ференц Ліст прибуває до Одеси. Ліст, ліст. Ось ім'я, ось слово, ось єдиний звук, в якому злилася у захваті наша публіка. Ось точка, на якій зосередилися усі погляди, і слух, і все її захоплення. Нарешті тут, в Одесі, відбувається довгоочікувана зустріч Ліста з Кароліною. Та в Одесі Кароліна була разом з чоловіком. Князь Вітгенштейн не випадково приїхав до Одеси. Скоріш за все, чоловік Кароліни знав про стосунки між Лістом та своєю дружиною. Тому, від'їжджаючи з Одеси, він запросив відомого піаніста погостювати у Вороненцях, а сам у справах служби надовго виїхав до Німеччини. У цей час Кароліна підтримала Ференца Ліста в його бажанні залишити гастрольні подорожі і повністю присвятити себе композиторському та диригентському мистецтву. На початку вересня княгиня повертається у Вороненці, а Ліст їде у Миколаїв та Єлисаветград. Саме в Україні, в Єлисаветграді, відомий у світі музикант завершує свою багаторічну кар'єру концертуючого піаніста-віртуоза. Єлисаветград став для мене останньою зупинкою в тому концертному житті, яке я проводив увесь цей рік. Писав він герцогу Веймарському. Віднині я хочу розумніше використовувати свій час. Буду спокійно сидіти на місці, щоб потім ще швидше рушити вперед. Наприкінці вересня Ліст втретє відвідує Вороненці. Звідси він пише листа до своєї матері. Неочікувана і вирішальна подія схиляє чашу, як здається, в бік щастя. 1847 рік приносить мені удачу. Майже 3 місяці до самого початку січня 48-го року Кароліна і Ліст живуть у Вороненцях. Це були по-справжньому медові місяці. Щастя переповнювало закоханих. Тієї чарівної осені краса подільської природи надихнула Ліста на написання фортепіанного циклу «Колосся зібране у Вороненцях», в якому зазвучали відголоски українських народних пісень.
Давно будучи придворним капельмейстером великого герцога Веймарського, Ліст веде з герцогом листування щодо реформування оркестру та оперного театру, адже Ліст збирається остаточно оселитися у Веймарі. Закоханим здавалося, що усі перепони незабаром будуть подолані. Вони вирішили, що Кароліна з дочкою приїде до Ліста у Веймар. А за допомоги великої герцогині Веймарської, яка була сестрою російського імператора Миколи І, вони сподівалися розв'язати питання з приводу розлучення Кароліни. В середині зими 1848 року Ліст вирушає до Веймара, щоб виконувати свої обов'язки капельмейстера і щоб зробити усі необхідні приготування для спільного життя з Кароліною. Незабаром на одному з придворних концертів він диригує золотою паличкою, прикрашеною смарагдами та перлами. Цю паличку подарувала йому Кароліна. А в цей час в Росії Вітгенштейни зажадали від Кароліни припинити будь-які стосунки з Лістом. Кароліна таємно готувалася до від'їзду. Вона негайно продала один із своїх маєтків за 1 000 000 рублів і в березні 1848 року, під вигаданою причиною лікування в Карлсбаді, з дозволу київського генерал-губернатора Дмитра Бібікова, зібралася з дочкою за кордон.